За останню добу Державною службою надзвичайних ситуацій у Вінницькій області було ліквідовано 6 пожеж, одна з них масштабна на території Томашпільського ринку. Інформацію про займання пожежники отримали о пів на третю ночі. Вогонь охопив магазин площею понад 150 квадратних метрів. Боролися із полум'ям 18 пожежників із рятувальних частин Томашполя, Тульчина, Чернівців, Крижополя, а також місцева команда з Вапнярки. Вогонь вдалося загасити лише за 2 години. Стихія зникла. Знищила шиферне перекриття торговельного комплексу, а також усе майно всередині. Збитки складають близько 2 мільйонів гривень. Завдяки оперативним діям рятувальників вдалося не дати розповсюдитись вогню на сусідні будівлі. 9 серпня о пів на третю ночі рятувальникам надійшло повідомлення про те, що горить торговельний кіоск на території центрального ринку селища міського типу Томашпіль. Загалом від ДСНС до ліквідації цієї надзвичайної події було залучено 18 чоловік особового складу та 6 одиниць техніки. О 4 годині 20 хвилин пожежу було локалізовано і ще за 10 хвилин ліквідовано повністю. Орієнтовною причиною виникнення пожежі стало порушення правил експлуатації електрообладнання. Версії стосовно підпалу чи занесення зовні джерела запалення виключаються.